які так звані маневри Росії сприяють виробництву ракет? І який висновок варто зробити з ракетних атак цього та минулого тижнів? Розпитаю про це Анатолія Храпчинського, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерта з авіації. Я вас вітаю, пане Анатолію. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Отже, у Полтаві, у Львові окупанти здійснювали удари одразу кількома кінджалами та іскандерами. Чи можна припустити, що вони накопичили їх достатньо, щоб застосовувати проти цивільних людей, об'єктів, як то житлові будинки? Тому що це достатньо дороговартісні ракети і складні у виробництві, наскільки я розумію. Чи все ж таки в них вже масштабоване це виробництво? Давайте, мабуть, почнемо з цифр. Саме з того, що в серпні місяці Росія випустила по території України близько 790 шахедів і понад 228 ракет. Це ми кажемо про крилаті ракети безбалістичні. І тут слушно було б зауважити, що більшість напрямків ракети, більшість цих всіх засобів враження летіло по цивільному сектору і завдавала шкоди цивільному сектору. Тому ми кажемо, що Росія дедалі просувається як терористична країна, яка намагається робити терористичні акти і вбивати українців. Щодо можливості росіян виробляти, тут слід зауважити, що насправді є певні країни, які допомагають Росії обходити санкції, і це допомагає їм виробляти певні засоби, які ми бачимо, що вони експлуатують і запускають ракети по в бік України. Звісно, що можна казати про спроби дієві накладання санкцій додаткових на країни, які можуть допомагати Російській Федерації. Але, на мою думку, надієвішим засобом було б використання засобів ураження великої дії західного зразка, які би змогли суттєво зменшити стратегічні можливості Російської Федерації виробляти зброю. Тому що це є важливим аспектом протидії проти таких масованих обстрілів. І все ж таки щодо виробництва, от ворожа ракетна та шахедна активність кожен ніч майже, так? І майже по всій Україні. Ви назвали цифру щодо шахедів більше 700 за місяць. А чи можна розрахувати, скільки часу ще може тривати настільки концентрований терор, зважаючи на їхні запаси? Зосередимося на шахедах. З огляду на те, як відбувається запуск цих шахедів, то ми бачимо, що все ж таки Росія не має постійного отримання комплектуючих. Тобто ми бачимо, що по мірі можливості обходу санкцій або там по мірі можливості, як Іран допомагає, Росія отримує певні комплектуючі і починає виробництво цих засобів ураження. Тобто це показує про все ж таки є слабка Ахіллесова п'ята, це те, що Росія не може виробляти з власних компонентів, а все ж таки виробляє здебільшого західних компонентів. Ну і якщо кажемо про шахет, то взагалі більшість компонентів виробляється в Ірані, передається, і Росія лише робить кінцеву зборку. Єдине, що вони можуть робити, це корпуси, тому що є у них можливість виробництва композитних матеріалів. Щодо електроніки, то більшість електроніки збирається, і Росія отримує вже готові компоненти для того, щоб зібрати це докупи. Звісно, ще КМ, але це ж теж засіб, який вироблений з великої кількості західних компонентів. При цьому всьому російського дуже мало. Тобто ми кажемо про те, що етап отримання цих комплектуючих суттєво впливає на можливості Росії виробляти. І з огляду на те, що ми бачимо зараз, то Росія певний час накопичувала певні можливості, тому що ми бачили її пропагандистські ролики з великої кількості корпусів до шахедів. То звісно, що коли вона змогла отримати певну кількість комплектуючих, вона знарядила їх і почала використовувати вже безпосередньо на лінії бойового зіткнення або по території України. Ви згадали Іран, і згадаємо от повідомлення, яке днями з'явилося. Блумберг, посилаючись на неназвані джерела, повідомляє, що Іран може доправити Росії балістичні ракети. Якщо враховувати, що це новина з'явилася вчора-позавчора, то, можливо, десь ці поставки і от вже на порозі. А які загрози для віддалених від фронту регіонів несуть ці ракети? Що це можуть бути за ракети? Ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що Росія активно змінює вектор щодо застосування балістичних ракет, тому що вони бачать, що в Україні мало засобів протидії перехоплення балістичних ракет, тому вони намагаються здебільшого працювати балістикою. Це ми бачимо по використанню і корейської балістики.
Щоправда, щодо іранської балістики, у мене є певні сумніви, що це буде здійснена передача, тому що кожної осени ми отримуємо таку інформацію від міжнародних ЗМІ щодо можливості передачі цих балістичних ракет. А чим це можна пояснити, що воно потім не підтверджується? Ну, знову таки, є певні все ж таки обмеження з боку Ірану, які розуміють, що він може надавати певні засоби ураження, але не балістична ракета. Я вам дякую, пане Анатолію, як завжди, за цікаву фахову розмову. Це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації.